Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін 28 березня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз, бачите, був вдалим. І на сьогодні я ставлю прогноз також на зниження. За поясненням, як завжди, йдемо на денний графік. І сьогодні ми розглянемо прогноз за допомогою індикатору Stochastic. Бачите, я відмічав цю зону накопичення, яка, на мою думку, вже завершилась. І курс іде по тому напрямку, який я вказував декілька днів тому. Хто дивиться мої відео постійно. Для нас цей рух вниз – нормальна ситуація, коли біткоін йде на консолідацію. На що вказує і оця стрілка червона. Після такої минулої стрілки, бачите, було зниження. Зараз цей же індикатор сигналізує про можливе майбутнє зниження. Ще раз повторюю, ніякий індикатор не може знати майбутнє. Всі вони працюють по принципу аналітики минулих фаз і можливого моделювання майбутньої ситуації. Чим ми і займаємося. Я бачу приблизно таку конструкцію, тому десь принаймні цей тиждень я очікую на зниження. Волнами, звісно, але на зниження. Як і цього разу було, бачите, волнами зниження. Я й далі бачу висхідний тренд. В рамках цього висхідного тренду корекція, після чого зростання. Можливо, до середини цього коридора, до цієї потужної лінії, про яку я вже давно вам казав. А можливо, для більш потужної потім зони зростання, можливо, в самий низ коридору. Це може бути і до курсу 21. А 24 я бачу, за тиждень курс може прийти біткоїну. Домінація. Полуволна вже має напрямок вниз самого курсу. Друга поспіль червона свічка вже вказує, що не дуже, але вже почали потрошку знімати гроші з біткоїну. USDT практично не міняється. З вчорашнього дня, принаймні. Також не міняється і ситуація, домінація альткоїна і біткоїнів. Дуже великий розрив. Альткоін зараз не цікавий інвесторам. Поки що купують тільки біткоін. Як завжди, завтра зранку перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Дякую всім за лайки, за коментарі. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.